Є у нас окремі заклади освіти, де з урахуванням температурного режиму, з урахуванням певних умов можливості забезпечення відповідних умов санітарно-гігієнічних, вони канікули зсунули на тиждень пізніше. Тобто тоді, коли розпочнуться холоди, за першими прогнозами, вони хочуть для того, аби подовжити можливість не розпочати раніше опалювальний сезон, вони це мають право робити, відтерміновують на тиждень пізніше. І у них канікули розпочнуться лише за тиждень.